Всім привіт! Президент США Джо Байден, виступаючи перед військовими, розповів про смерть свого старшого сина Бо від вогняних ям. Так, сонний Джо розповів американським військовим про смерть сина від вогняних ям. Пацієнт Білого Дому і одночасно глава держави США повідомив в Делавері про закон, який передбачає пільги ветеранам воїн, постраждалим від вогняних ям. Під час операції в Іраку і Афганістані американські військові бази використовували ями для спалювання сміття як спосіб утилізації відходів. Це був великий стрес для американських воїнів, відсутність сміттєвих баків важким тягарем лягло на плечі солдатів. Байден ясно дав зрозуміти Конгресу Сполучених Штатів, що якщо вони не приймуть цей проклятий законопроект, то він збирається почати священну війну з Конгресом США. Джо дуже емоційно погрожував. Байден нагадав, що сотні американських солдатів повернулися із зон військових дій з головними болями, запамороченням і раком через вогняні ями. Джо Байден пам'ятає, як дзвонив його син Бо і говорив, що втратив свідомість під час пробіжки поруч з огненними ямами, його голос обірвався. Це особисте для всіх нас, бо Байден проходив службу в Іраку в 2008-2009 роках і помер в 2015 році через рак мозку. На його думку, саме в раку у сина почало розвиватися смертельно небезпечне захворювання. Крім старшого сина, Байден також втратив першу дружину, Нейлію, і дочку Наомі, в автомобільній аварії. Так то попсувала його доля. Раніше Байден трохи заплутався в деталях смерті сина. Під час свого виступу у Флориді, Джо обмовився і переплутав околицю з раком. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!